Наш номер Комсомольского канала. Повтор. Вот это пока у тебя мало там. Все снизу я бью. А, у нас там места. Хорошо. Юра, для тебя. Вот ты. А, ты еще считал. Ну да ладно. А нет. Хорошо. Не вистачає таких ударів у матчах. 4. Оце гол, оце так гол. Це гол піде у топову п'ятірку ПФЛ. Гол тижня. Тут Юра біжить, треба забивати. Ой-ой-ой. We all start losers. We're all late bloomers. Gotta settle through the sewer. What you say? Yeah,
shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. А хто тренується? Хто кого тренує? Ви на удари тренуєтесь, так? І пенальті треба ще. Далі трибуни стіля. Мені не помчати мій фільм. Ні, он гір'єт. Два мат. Пауза. Ні, ми не считаємо. Даже распиваться не буду. Да, ну это тоже пол. Мы не считаем. Это уже моя бочка. Я так відчуваю, що ви натренуєтесь, мабуть, на наступну гонку. Ти надо, чтобы... Да, у вас же юбилей сегодня. Для вас. Было, все видели, было. Понял, яка вправа была. Сейчас просто мы набираем большое количество ударов, чтобы их смоделировать для игровой ситуации. Сколько голов забило? Голов? Я не считаю голы. Мы считаем, сколько отбили, а не сколько пропустили. Ну, мне сдалось, что и вы натренувалися, может, это забило. Я даже воздухом не дышу. Здесь резервы, так? Да. Макс, еще одна серия. То есть ты мне все время бросаешь мяч. Низом. Там, я в два касания там, или в касание, или в три касания. Все зависит, как ты бородишь. И головы считаем дальше. Да. Вот в таком режиме. Спокойно, чтобы он был. Это остальная серия? Да. Может, им вот их они уже начали там это. Сейчас. Вашу остальную серию. Да. Да, все делаем аккуратно. Я. Хорошая. Юра, ну ты как только подбегаешь к кошелке мяч. Зараховуюся гол? Конечно. Судді не побачили його. Там стільки було. Стільки не було. Ну так, в нашій команді все може. Ого! Це був гол Фантом. 3. Добивання від тренера воротарів Петра Стойка не влучає у ворота. Розслабив. Хто ж це був з гравців гірника спорту? Да.
Ай-яй-яй, ювілейний гол. А? Ні, ну а як? Сьогодні там цифра 50. Ой-ой-ой. Добивання! На останніх хвилинах забиває гол Дмитро Стойко. Дмитро Вікторович на відстрій атаки пробиває, не точно, не вийшов удар. Це вже ейфорія була. Ось цей м'яч, ось цей м'яч повинен. О, м'яч м'яч. Кидання, удар. Макс. Повз ворота пройшов м'яч. Як там пульс? Все в порядку? У тренера воротарів Дмитра Вікторовича там сильний удар в нього, прицільний? Дуже гарні удари у Вікторовича. Всі по дев'ятках. Без шансів, особливо з льоту одні дев'ятки. Розкажи, що там було у матчі? Що там Азізов такий пробив? Так? Та я не знаю, що там. Проти нашої команди всі дев'ятки. Тільки дев'ятки б'є. Ви його знаєте так особисто чи ні? Так, звичайно, знаємо. У Металісті був. У академії. Ну та він так не бив, тільки проти нас. Тому так. Ну, будемо сподіватися, що наступний матч буде на нуль, так? Так, будемо робити це. Ближче!